Політика.ua на каналі Рада вітає. Будемо говорити про медичну реформу. Гостем нашої студії Ярослав Заблоцький, доктор медичних наук, професор, ну, екстравагантний чоловік. Рада вітати вас у нашій студії, добрий пане день. Ярославе. Отже, говоримо про медичну реформу. Гроші за пацієнтом – це основна ідея цієї реформи, яку пропонує нам уряд. Тобто буде означати, що сам пацієнт буде обирати собі лікаря. От ця позиція, оця теза, власне, як ви її оцінюєте, реально змінить ситуацію у медичній галузі країни? Я думаю, що змінить. Тільки для того потрібен час. Хоча, як на мене, мені так виглядає, що перше, про що нам варто було б говорити, це про те, що зробити для того, щоб українці були здоровими. Тому що якщо українці будуть здоровими... І це має бути також прописано у реформі? На мою думку, так. На мою думку, так. Тому що є така хороша тема, яка називається профілактика, але, по-моєму, ми її всі вже дуже давно забули. Слово профілактика, воно досправді непопулярне. Але навіть в Сполучених Штатах Америки сьогодні розуміють, що грошей для лікування пацієнтів немає. Грошей немає не тільки в бюджеті України, грошей немає в кожній країні світу для того, щоб платити за лікування. Тому що, коли ви говорите, гроші йдуть за пацієнтом, ми одразу розуміємо про те, що хтось за це має заплатити. На мою думку, це перша проблема України, коли українці чекають, що за них хтось має заплатити. Пане Ярославе, але якщо навіть говорити про ту ж саму профілактику, також потрібні гроші. Ви знаєте, якщо говорити про стоматологію, то чим я займаюся, то таких грошей потрібно зовсім небагато. Потрібно просто чистити зуби. Тому що мені здається, що всі мої попередники, і я в тому числі мало приклалися для того, щоб пояснити людям дуже просту річ. Чисті зуби не хворіють. Тобто, якщо ви два рази чистите зуби в день. Зранку і ввечері. Зранку і ввечері. Цього достатньо, аби бути здоровим? Раз в півроку будете приходити до лікаря-стоматолога-гігієніста, а така культура в Україні відсутня зовсім. А, наприклад, в Канаді і Сполучених Штатах Америки професійна гігієна, тобто чищення зубів лікарем, чищення, не лікування, тільки чищення, присутня 115 років. 115 років. Це 100 років різниці між Україною і Америкою. І про це жодна реформа чомусь нічого не говорить. Мені здається, що якби такі професійні гігієністи були б у нас у містах і у селах, це єдине, що мало би залишитися за державною стоматологією. Тобто ці професійні гігієністи вчили б людей правильно чистити зуби? Ні, не вчили б правильно чистити. Не тільки вчили, а чистили б їм зуби. Тому що кожна здорова, це послуга для здорових. Тобто людина чистить зуби двічі на день, а гігієніст раз півроку. І це цього достатньо. Це є послуга для здорових. Дивіться, стоматологічне лікування у цілому світі дуже дороге. В Україні також воно не дешеве. В Україні ще дешеве. Воно буде дорожче, коли українці почнуть платити податки разом зі стоматологами. Тому що стоматологи – це частина українського суспільства, яке живе, так як привикло ще з Радянського Союзу. Це насправді перша найболючіша реформа. Так от, якщо стоматологи почнуть платити податки, а цього боїться державна стоматологія найбільше. Тому що державна стоматологія – це взагалі анахронізм. Перша реформа – це державної стоматології має не стати. І люди повинні розуміти, що все повинно бути просто і по-чесному. Чітко зрозуміти цю тезу вашого гроші. Тобто стоматологія має бути приватною? Дивіться, все повинно бути по-чесному. Просто якщо стоматологія є державна і приватна, то державна стоматологія паразитує на тому, що вона не платить податків, що вона не платить за світло, за газ і за воду. Хоча ви всі прекрасно знаєте і не мені вам розказувати, як живуть стоматологи в державних клініках. Хіба їм грошей не платять? Хіба їм грошей не платять? Я щось такого зовсім не пригадую. Тому, якщо все це буде по-чесному, і стоматологи, як державні, так і приватні, неважно, в якій формі вони будуть платити податки, то стоматологія в Україні буде ще дорожчою. І насправді вона буде не по кишені всім. Мало хто зможе за це заплатити. Но суть – кожен зможе чистити зуби. І тоді йому буде все одно, скільки коштує пломба. І знову ми повертаємося до цієї профілактики, про яку ви говорили на початку нашої програми. Два рази в день чистити зуби, приходити до стоматолога кожних півроку до гігієніста, який буде чистити зуби там, де сама людина почистити їх не може, і не потрібно платити стоматологам грошей. Тоді навіщо гроші за пацієнтом? Пане Ярославе, ну дивіться, якщо говорити в цілому про медицину і про стоматологічний напрямок, то все ж таки стоматологи, мені здається, та найбільш ланка, яка сьогодні найбільш оплачувана, особливо приватна структура. Ні, це трошки не так. Вона не найбільш оплачувана. Тобто стоматологи в приватних структурах заробляють. Заробляють. Їм ніхто нічого даром не дарує. Дякую, що чітко поправили мене. Це заробляють. І насправді тут нічого поганого немає. Люди заробляють не тому, що їм платять гроші отак. До речі, в нас нема страхової медицини.
От якби приватним стоматологом було державне замовлення, оце можна було б говорити з трошки з великим таким припущенням, але можна було б говорити, що оплачувано. І нормальною реформою було б те, якби держава замовляла у приватного чи будь-якого іншого стоматолога, який виграє у цьому конкурентному середовищі, і платила би тоді за тих людей, які мають пільги, за ветеранів, за стареньких людей, прошу дуже, за маленьких дітей, чому ні? Пане Ярославе, але дивіться, от гроші за пацієнтом держава й каже, от пацієнт шукає свого лікаря, він йде до свого лікаря, і чим більше у лікаря пацієнтів, тим більше він отримує грошей. От, власне, а чи спрацює цей принцип на стоматологію? Ну, давайте поживемо і побачимо. Кожен із нас вибирає свого стоматолога і йде до нього. Бачите, вибрати стоматолога дуже важко. Тому що стоматологів, як і інших лікарів, як зрештою і інших професій, є багато, а спеціалістів є дуже мало. Це правда. Багато юристів, а справжніх юристів мало. Багато універсалів, а справжніх фахівців дуже мало. Тому я думаю, що вибрати лікаря – це достатньо складне завдання. Коли я запрошую пацієнтів у свою клініку, а я не все вмію робити руками сам, хоча я доктор науки і професор, то я вибираю моїм пацієнтам лікаря. Я кажу, от тобі потрібно лікування кореневих каналів, це буде робити такий лікар. От тобі потрібно, наприклад, зробити імплантацію, це буде робити такий лікар. Тобто я виступаю таким собі координатором, якого лікаря вам краще порекомендувати. Тому мені здається, що цей процес достатньо тривалий. Він хороший, я за реформу. Я за реформу, тому що те, що в нас є, це катастрофа. І так, як є, так продовжуватися не може. От дивіться, ви кажете, ви за реформу, добре, так? Але от зараз ви кажете, більш-менш стоматологія, навіть якщо ми поговоримо про стоматологію, більш-менш дешева і доступна для населення. А після реформи, наскільки вона буде доступна? Так, почуйте дешева? Мене, якщо ми навчимо людей чистити зуби, то вона буде достатньо дешева. І якщо, якби... Чи буде у вас тоді робота, якщо люди будуть чистити зуби, не буде вас приходити? В Україні цієї роботи буде достатньо, тому що я вам наведу кілька прикладів. Практично 100% українців, практично, може не дослівно, але практично 100% українців мають карієс, дірки в зубах. У Швеції, в країні, в якій так само синьо-жовтий прапор, карієсу не існує. Не існує взагалі. Студентів-стоматологів водять в анатомічні музеї, щоб показати їм, як виглядає дірка в зубі. Їх просто потрібно направити в Україну і показати на реальних прикладах. В Україну їх можна направити. Вони і приїжджають в такі країни, як Україна, де вони навчаються лікувати такі зуби. Тому що там нема. А чому в Швеції нема дірок? А чому в Швеції немає? А тому, що вони чистять зуби. А тому, що дитина в школі має зубну щітку, а тому, що кожна дитина в школі має майже свій умивальник, де вона може почистити зуби. Поїла і почистила зуби. Мене колись запитали, а що би було, от уяви собі, якби маленькій дитині дали в Швеції цукорок? Ну, я так як подумав, думаю, так запитали, напевно, не з'їла би. Та ні, з'їла би. Але дитина у Швеції з'їсть цукорок лише тоді, коли буде мати можливість одразу почистити зуби. Ну, наприклад, іде вона в школу, зустрілася з вами, ви пригостили дитину цукорок, вона цей цукорок бере з собою, прийде в школу, з'їсть цукорок і піде почистить зуби. Якщо вона йде по дорозі додому, прийде додому, з'їсть цукорок і почистить зуби. А що ж говорити тоді дорослим, які люблять також цукерки? Дорослим. Що ж говорити дорослим? Ну, от що говорити? 100% карієсу. А ще в Україні майже 80% людей хворі на парадонтит, на запалення ясен. І одна процедура, професійне чищення зубів лікарем, вирішує дві медичних проблеми. Дві основних проблеми, через які люди втрачають зуби. Тому що якщо ви чистите зуби, то у вас не буде дірок. Не буде дірок, не буде карієсу. Зрештою, якщо не буде карієсу, то яка вам різниця, скільки коштує ця пломба? Ну яка вам різниця, що ціни стали дорогими? Ви просто чистите зуби. Якщо ви чистите зуби вдома, то у вас дірок в зубах не буде. Добре, це ми говоримо про молоде покоління, яких потрібно навчити все ж таки слідкувати за гігієною рота, чистити постійно зуби. А от ті люди, які вже з дірками, з тим же каріесом, от які, ну, послухайте, чого їм очікувати після нової реформи? Ну, як мама не навчила, ну, послухайте, але і серед старших людей є люди, які чистили зуби ще колись. Ну, як мама не навчила. Ну, якщо мама не навчила чистити зуби. До речі, щоб ви теж знали, що батьки мають чистити зуби дітям до 10 років. До 10 років ви маєте чистити зуби своїм дітям. До 10. Моя донька закінчила Ягельонський університет в Кракові. Приїхала до мене і каже, тату, у мене аж дві пломби. І винуватий в цьому ти. Я кажу, дві пломби? Послухай, дитину, в 25 років
тебе могло би бути їх з десяток. Тільки дві пломби. У мене їх могло би і не бути, якби ти мені чистив правильні зуби. Кажу, так я ж тобі зуби перевіряв. Ні, тато, видно, ти радянський професор. Ти не перевіряти мені мав. Ти мав мені чистити зуби сам. Оці певні настанови ви викладаєте не лише там, допомагаєте власним своїм пацієнтам, а даєте їх не лише своїм знайомим, близьким, а наскільки я розумію, наскільки я знаю, ці всі постанови виписані у вашій книзі? В книзі так. Книга взагалі це такий, як би сказати, для мене неочікуваний продукт. Бачите, це називається книжка «Як пригоди стоматолога в червоному метелику». Це художня книжка. Я написав кандидатську дисертацію, докторську дисертацію, але я ніколи не думав, тобто, червоний що метелик я напишу... це вже певний тренд для вас. Ну так, так виглядає, бачите, вже червоний метелик в книжці. Це, до речі, назва, яку придумав не я для цієї книжки, це придумали мої читачі, бо я всі ці історії описував у Фейсбук. Коли я їх почав писати, це був 2014 рік, я написав цю книжку російською мовою, хоча розмовляю, думаю українською, сплю з українською, але цю книжку написав російською для моїх російських колег, для стоматологів, які ніяк не могли зрозуміти, куди ж ця Україна йде. І їм здавалося, що там їм все відніше. І коли я побачив, що академіки, професори, мої друзі у Фейсбук підтримують там Путіна зведенням військ в Україну, я написав їм пост, які санкції самое страшное. Нет, не американские. Самое страшное – это человеческие. Вот как-то мы жили, встречались на конференциях и думали только о зубах. Оказалось, мы не понимаем друг друга. Вам непонятно наше стремление в Европу, вам непонятны наши ценности, вы не уважаете наших героев. Мне кажется, что после таких оскорблений хочется забыть русский язык. Не приглашать вас в гости, вычеркнуть вас из друзей в Facebook, и это были бы те самые человеческие санкции. Но нет. Несмотря на то, что я думаю на украинском, пишу на украинском, я буду вам писать по-русски. Я буду писать вам о своей стране, о своих друзьях. Может быть, среди вас найдутся те, те, кто будут уважать моих героев так, как я уважаю ваших. Але це єдиний політичний пост. От я й хотіла сказати, єдиний. Пане Ярославе, це, мабуть, така певна політична профілактика. Да, ну, а для мене це був такий стрес. В результаті вийшла книжка таких собі сімейних, життєвих історій, в яких трошечки є стоматологія. Це книжка не про стоматологію, але це дійсно книжка, в якій написані ось такі інструкції про те, як можна бути просто здоровим і не платити грошей стоматологам. Ну, оці поради, інструкції, так, окрім книжок і порад, ще є певні реформи, є певні розробки, якими ви також займаєтеся. От, бачите, окрім того, що цією реформою медичною займається уряд, профільне міністерство разом із співпрацею із профільним комітетом парламентським. Паралельно є і інші наробки. От, чого вони стосуються? Бачите, я сам собі реформа. Мені 57 років, і я розумію, що українці не чистять зубів. І мене це мучить. І мене це дуже мучить. Всі пацієнти, можливо, які приходять... потрібно правильно навчити чистити зуби? Так от, я вирішив це зробити, не чекаючи на допомогу міністерства, я не чекаю на закон Верховної Ради, я роблю це сам. Я позичаю гроші, я беру в банках кредити, я відкриваю по Україні такі собі центри турботи про ясна та зуби. Dental Care Offices. Найближче ми відкриваємо в Гулівері через 2 тижні, 2 із них вже відкриті у Львові. Тобто, на вигляд, це як стоматологічна клініка. Но послуга там тільки одна – професійна гігієна для дорослих і для дітей. Тобто більше нічого, крім чищення зубів, ми там робити не будемо. І це моя реформа, метою якої є навчити українців чистити зуби. Ця професійна гігієна, ця послуга, вона платна? Вона платна, але якщо почати з того, скільки вона... Це преміум послуга. Це послуга, яку можуть дозволити собі не всі українці. Чистити зуби можуть дозволити собі всі. Але це преміум послуга, яка доступна всім українцям, які працюють. Ну, судіть самі. Якщо стати клієнтом нашої клініки в преміум сегменті, то потрібно в день витрачати на це 10 гривень. 10 гривень в день. Тобто разом це виходить так, якби $140 в рік. Що півроку там $70. Я умовно кажу $70, тому що це все в гривнях, але так легше це рахувати. Тобто, знаєте, що таке 10 гривень в день? Це 100 грам салату. Це пляшка Кока-Коли і це пів чашки кави. Тобто, якщо людина в день буде витрачати на себе от пів чашки кави чи 100 грам салату, вона зможе стати клієнтом центру турботи про зуби і бути здоровою. Тоді вона не буде платити грошей уже за імплантанти, за тих людей, про яких ви говорили, які вже мають проблеми. Тобто, їй не потрібні будуть імпланти.
Тому що по моїм підрахункам, лише 1% українців приходить на ось цю професійну гігієну щопівроку. Один. Один. І оцей 1%, які тоді результати матиме? Цей відсоток людей у нас за 20 років приватної практики, а перша моя реформа – це те, що я залишив університет і відкрив свою приватну клініку. Я не чекав на владу і на державу. Я живу в Європі вже 19 років. От для мене безвіз існує вже відтоді. Тому ті пацієнти, які… Ви щаслива людина? Я щаслива людина, хіба не видно? Особливо ці у вас люди, красиве метелище. Ці люди, які до мене приходили 19 років тому назад, дірок в зубах не мають. Вони приходять щопівроку, і в мене таких сотні, які не платять мені за лікування і нікуди не ходять. Щопівроку ми їх кличемо, тому що різниця ще в тому, що ця профілактика – це важко людині запам'ятати, коли треба приходити. То менеджмент полягає в тому, що ми людям нагадуємо. Ми їм дзвонимо і кажемо: «Наталя, привіт, минуло півроку, ми тебе запрошуємо». «Ой, дякую, мені так здавалося, що пройшло тільки пів, да? Що пройшло місяць, що пройшло два, а пройшло вже півроку». Тому ми запрошуємо, і наші ці клієнти, вони вже навіть не пацієнти. Тобто чищення зубів – це не для хворих, чищення зубів – це для здорових, це послуга для здорових людей, щоб нічим не хворіти. Тому мої пацієнти, які регулярно приходять на ці візити, дірок в зубах не мають. Пане Ярославе, а от, власне, ми говоримо про медичну реформу, так? Ви цілком її підтримуєте. А коли буде проголосована і реально почнеться медична реформа в Україні, її реалізація, от як із реалізацією цієї медичної реформи, яка роль і які перспективи тоді очікують приватна медицина? Тобто вона буде діяти паралельно? На які прогнози ви сподіваєтесь? Показати? Я сподіваюся, що приватної стане більше. І я сподіваюся на дружбу між приватною і державною, яка має бути побудована знову на чесних і на правильних засадах. Тобто, фактично, держава може давати замовлення, розміщати своє замовлення, лікувати стареньких, лікувати хворих, лікувати чорнобильців, всім тим, кому зрештою вона це обіцяла. Але лікуватися вони зможуть і в державних, і приватних. А сьогодні такі люди, які відносяться до пільгових категорій, лікуються тільки в державних клініках. А вони там заважають державним лікарям. Тобто це державне замовлення можна буде використовувати і в приватних клініках? Звісно. А яка різниця? Гроші йдуть за пацієнтом. Ви ж самі казали. Гроші є за гроші. Пацієнтом, але розцінки, мабуть, у державних клініках ой, і приватних ой, будуть ой, відчуватися? Ой, ви в цій країні живете. Звідки? Звідки? Запитую вас. Це така профанація. Це так людям здається. Якщо буде відкритий і чесний конкурс, то я думаю, що навіть сьогодні багато приватних стоматологічних клінік, а повірте мені, в Україні їх достатньо, достатньо хороших і кваліфікованих стоматологів, які працюють в приватних клініках, зможуть дати меншу ціну за послугу, ніж державна клініка. От навіть так. Це конкуренція. Тільки конкуренція покаже нам відповіді на ці всі питання. Просто до сьогоднішнього дня державне замовлення в приватних установах не розміщувалося. Ніхто про це навіть не думав. Була собі державна клініка, бюджет платив гроші. Знаєте, за що платить бюджет державну клініку? Гроші. 99% грошей, які держава платить в державну клініку, стосується оплати праці зі зарплатою лікаря в пару тисяч гривень, дві чи три, мінімальна зарплата, і за електроенергію, за опалення, за ліфти, за оті поверхи, десятки поверхів, які нікому нафіг не потрібні. Пробачте, бо це такий крик собі душі. Коли це приватний лікар, він не купляє ліфтів, він робить маленький кабінет, але він вкладає гроші все, що треба. Тому за рахунок того, що цей приватний лікар не оплачує за повітря на поверхах, не оплачує за нікому не потрібні квадратні метри, він має можливість зробити меншу ціну. І людина насправді виграє. Ну і головне, щоб людина виграла по всіх регіонах України. От сьогодні проблемне таке питання стоїть, що робити із селами? Я думаю, що теж профілактика. Насамперед говорити з селами. Насамперед говорити просто з людьми. Мені здається, що найбільша проблема сьогоднішньої реформи, на мою думку, що ми з людьми мало говоримо. У нас люди ще живуть тим патерналістським способом мислення, коли вони чекають, що ця реформа їм щось дуже дасть. Але вони зовсім не думають про те, що можуть зробити вони. Треба дати зрозуміти українцям одну просту річ. Твоє здоров'я залежить в першу чергу від тебе, не від міністра і не від президента. І якщо нам вдасться достукатись, тобто частина бюджету, який би мав використовуватися для лікування, мала би використовуватися для роз'яснення людям,
як вони можуть повпливати на своє здоров'я. І тоді цих грошей треба буде менше. Тому що, ще раз підкреслюю, немає жодної держави в світі, включно з Америкою, якій вистачить грошей на лікування своїх громадян. Грошей не вистачить. Але власної думки, власної турботи про своє здоров'я вистачить. Тільки людям про це треба сказати. Ваше здоров'я у ваших руках. І це були поради від доктора медичних наук, професора Ярослава Заблоцького. Я вам дякую за цікаву, дякую нестандартну розмову. Дякую, що ви були з нами. Залишайтеся завжди здоровими, а саме чистіть зуби двічі в день. Чисті зуби, не хворіть. Дякую, що були з нами. Залишайтеся і далі на парламентському. Побачимось.